Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді новинки від Національного банку, що стосується нумізматики. Це у нас річний набір 2020 року, хоч і 2020-го, але з'явився в продажі в 2021 році. Ось такий ось набір. Огляд в мене вже на нього є, в попередньому відео. Переходьте. Що по набору? Набору у нас входять 10 гривень і 50 копійок. А також у нас сувенірна пам'ятна медаль. Ось така ось у нас має названа реверс монети. Такий ось кольоровий. Штамп подрук. Ось така ось 115 років будівлі Національного банку України. Така гарна монета, ювілейна медаль. Ось, як бачимо, 50 копійок у пруфі. Останні монетки також у пруфі, що їх відрізняє, в принципі, від обігових монет, що є у 20-му році. З обігову всі мають рівні царапини. Це, як видно, від, як ви бачите, відзеркалює, ось, має пруф карбування. Такий ось набором, зупинятись на моєму не буду, коштує його ціна, ось зараз в банці я забирав, 430 гривень. Наступна у нас модель, яка нам поставила, це такої монетки, Національний банк. Їх реалізовували по інтернету, замовлені тільки одну монетку на руки. Ну, їх можна замовити на іншому національному магазині Національного банку. Ось така ось монетка. 200 років Миколаївської астрономічної обсерваторії. Номіналом 5 гривень, 2005 рік. Ой, 2021 рік, вибачаюсь. Також вибачаюсь за другу рукавичку. Ось хотів дуже зняти вам відео, що свіженьке забрав банку. Ну, другу рукавичку не знайшов, знайшов іншу. Так що, я думаю, не звертайте уваги. Ось така ось монетка. Тираж монетки у нас 35 тисяч штук. Матеріал Нейзельберг, як у нас всі монетки країни. Присвячено науково-дослідному інституту Миколаївській астрономічній обсерваторії, одній із найстарших обсерваторій Східної Європи. Основана у 1821 році як морська обсерваторія з метою забезпечення Чорноморського флоту часом, картами та навчанням морських офіцерів астрономічним методом орієнтування. Так що, так була створена ця обсерваторія, більш як для військового користування. Ось як нам описує історія. Ось і Нацбанк вирішив створити монетку. Ось така ось гарненька монетка. Миколаївській астрономічній обсерваторії. Ну і, в принципі, прилади, які використовувалися для астрономії. Ось така ось монетка. Коштує вона у нас банк 55 гривень. Зараз роздрібна ціна 67 гривень. Ось. Ну, по-моєму, я по Нацбанку і банк кину в руки. Наступна наша монетка, також присвячена астрономії. Це 250 років астрономічної обсерваторії Львівського університету. Ось номіналом 5 гривень. Також бачимо 2021 рік. Ось. Бачимо також зображення телескопу. Дуже таке гарне зображення. Ось.
Достатньо космічна тематика дуже така являється цікава, багато хто колекціонує. Я думаю, також буде цікаво людям, може ціна виросте, може не виросте. Ну що ж, присвячена науково-дослідній установі Львівського національного університету імені Івана Франка, однієї із найстарших обсерваторій Східної Європи, засновані у 1771 році. Чим пов'язує початок розвитку астрономії у Львові. Вивчення небесних об'єктів у Львові тоді було на тому самому рівні, що і в Берліні, і в Вільнюсі, чи в Відні. Таке на той час було. Вкладувалися кошти в розвиток астрономії 1771 рік. Зараз у нас відео не про те. Ось такі дві монетки. Ціна, я ще раз нагадаю, 55 гривень площад банку. Ось роздрібна 67 гривень. І остання монетка на сьогодні, яку я маю. Це в нас Агатангел Кримський. 2 гривні. Ось тираж також 35 тисяч, матеріал Мензельберг. Ну і хто у нас такий? Агатангел Кримський. Так, монетка присвячена українському історику. Слависту, мовознавцю, складнознавцю, письменнику, перекладачу, одному із засновників Української академії наук та одної із перших академій Агатенгулу Хомовичу Кримському. Вибачаюсь. Такі ось у нас прізвище. Трошки тяжко вимовляючи. Ось що по деталізації монетки. Дуже така чудова деталізація монети. Ось таке зображення. Ну і у нас тут таке цікаве зображення. Так, що тут у нас пише історичні дані? Так, кримський вільно володіючи майже 60 мовами, переважно східними, а також знаючи всі діалекти, особливості української мови, зробив значний внесок в українське ходнознавство та унікальство кримського як феномену у світі культури. Було відзначено рішення Генеральної асамблеї ЮНЕСКО щодо внесення цієї визначної постаті до списку найвидатніших діячів людства. І Національний банк вирішив шанувати дану людину, випустивши пам'ятну монетку. Вона дуже цікава. Цікава ось така ось композиція. Тут зображено, як пише у нас тут дані. Так. Композицію, що символізує діяльність ученого, сходнознавця та джерелом знань. Геометричний декор з розкритих книг. Ага. Мене повідомили, що у нас тут типу зображено. Зображена така типу зірка Давида чи ще щось. А тут просто реально книжки відкриті. Подумав щось інше. Ну ж все ж, монетка коштує в нас банку 35 гривень. Роздрібна ціна цієї монетки на даний момент 45 гривень. На цьому наше відео завершується. Хто не підписався, підписуйтесь. Буде ще багато цікавого відео. Ось. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім до побачення. Так, ще попрошу хвилиночку уваги. Відео я завершив, вже з вами попрощався, але трошки, так як в мене цієї монетки немає в себе в колекції, але все-таки не згадаю.
випущено Нацбанком, я вставлю скріншот, випущено Нацбанком срібну монетку номіналом 20 гривень, присвячених до 150-річчя від дня народження Лесі Українки. Ось така ось монетка, дуже цікава, але її вартість на монетку в банку коштує на 3851 гривню. Роздрібна ціна 4159 гривень. Буде рости в ціні, не буде, сказати тяжко по сріблу. Ось на початок, як тільки її випустили, її каталожна ціна була 4600, потім воно впало, ціна до 4159 гривень. Я думаю, що тираж в неї 2500 штук. От, вага 62,2 грама, монетка доволі така велика. Ось, і тираж також, так, не сильно, звісно, малий. От, воно випущено в січні 2021 року. Буде доволі таки цікава монетка для когось, хто колекціонує реально срібні. Я казаю, кошти немає, щоб її придбати. Ну і на цьому, в принципі, все. У мене скріншот я вставив. Про неї розповідати, що вона призначена Лесі Українки, видатній письменниці, громадській діячці, перекладачка, українська поетеса, драматург, перекладач, літературний критик і громадянський діяч. Ось, я думаю, що всі про неї всі давно чули, всі вчили її вище в школі. Так що має якби символічне таке для України ця монетка. Я думаю, буде коштувати по ціні. Ну, я вирішив собі не брати, бо срібних монет в мене мало. Так що, а для власного власної колекції купляю те, що маю змогливості купити. Всім дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.